Привіт усім поціновувачам спорту та історії. Рада, що ви знову зі мною на хвилі нашого подкасту. Сьогодні ми поговоримо про те, як Україна десятиліттями виборювала своє право на олімпійське ім'я. Це історія не лише про фізичну силу, рекорди та витривалість, а й про ідентичність, яка часто залишалася непоміченою, будучи прихованою під прапорами інших держав. Чи знаєте ви, що українці почали виборювати нагороди, тобто здобувати медалі у надзвичайно важкій конкуренції, ще наприкінці 19 століття? На найперших сучасних іграх в Афінах у 1896 році виступав Микола Ріттер із Золотоноші. Він блискуче пройшов кваліфікаційні змагання, що є обов'язковим попереднім відбором для кращих із кращих у стрільбі та боротьбі. На жаль, через величезну втому та організаційні труднощі він не зміг продовжити участь, проте він назавжди залишився першою ластівкою нашого олімпізму. Це був той випадок, коли воля до перемоги зіткнулася з суворими реаліями тогочасного спорту. Довгий час наші атлети були змушені виступати у складі команд інших держав через складні політичні обставини. Багато легенд світового спорту були уродженцями українських міст. Іншими словами, народилися та зростали на нашій землі, вбираючи її культуру та дух. Наприклад, видатні хокеїсти, які представляли Польщу в 1930-х роках, походили з Івано-Франківська, Львова та Дніпра. Адам Ковальський чи Казімеш Соколовський – ці імена були відомі в Європі, але мало хто знав, що за ними стоїть українська душа. Хоча вони мали українське походження, світ їх знав як представників інших збірних. Їхнє етнічне коріння завжди залишалося важливою частиною їхньої особистої історії, навіть якщо офіційні протоколи стверджували інше. Згадаємо також Валентина Біласа, який виступав за США, але чия родина походила з України. Він посідав високі місця у ковзанярському спорті, демонструючи неймовірну силу духу та техніку. Після Другої світової війни ситуація змінилася, і більшість наших атлетів увійшли до складу збірної Радянського Союзу. Це був складний і суперечливий період. З одного боку, фантастичні рекорди та всесвітня слава таких атлетів, як Олег Гончаренко. А з іншого – неможливість підняти над головою власний жовто-блакитний прапор. Олег був першим радянським чемпіоном світу, але ми пам'ятаємо його як харків'янина, який прокладав шлях для майбутніх поколінь. Лише після того, як відбувся остаточний розпад імперії, Україна нарешті отримала омріяний шанс на повну спортивну самостійність. У 1990 році, ще до офіційного проголошення незалежності, було створено Національний олімпійський комітет України. Це була смілива ініціатива, спрямована на майбутнє. Вже у 1993 році Національний олімпійський комітет був офіційно визнаний Міжнародним олімпійським комітетом. Це відкрило шлях до нової епохи, де кожна перемога мала власне ім'я та колір. З того часу наші спортсмени почали впевнено завойовувати золото. Лише уявіть емоції Оксани Баюл у 1994 році, коли вона стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Її сльози під час нагородження бачив увесь світ. Наші атлети змогли зробити вагомий внесок у світову історію, суттєво вплинувши на розвиток багатьох дисциплін. Гімнастика, легка атлетика та боротьба стали нашими традиційними видами спорту, де українська школа вважається однією з найсильніших у світі. Подумайте про це. Кожна медаль на міжнародній арені – це результат років виснажливих тренувань та залізної дисципліни. Уявіть себе на місці тих людей і спробуйте відчути той неймовірний тиск і відповідальність, які вони несуть на своїх плечах. А які емоції викликають у вас особисто перемоги ваших співвітчизників? Чи вважаєте ви, що успіх у спорті допомагає нації відчути себе єдиним цілим?
Чекаю на ваші роздуми в коментарях. Почуємося в наступному випуску.